Щорічно 14 червня країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Мукачівець Віталій Удут у 2022 році отримав звання почесного донора України. Для того, щоб його отримати, необхідно безоплатно здати 40 разових максимально допустимих доз крові. Ну, приблизно десь 12-15 років десь приблизно. Чому вирішили здавати кров? Що вас на це підштовхнуло? Чому вважаєте це необхідним наразі робити? Просто для людей. Тепер на даний час для солдатів безкоштовно. Вперше пан Віталій здав кров ще 15 років тому у Донецькій області. Протягом останніх років він здав вже майже 20 літрів крові. У чоловіка найпотрібніша група крові, друга позитивна. За його словами, одна донація рятує три життя. Я нормально веду такий образ житті, все як прості люди. Здаю кров і думав, що дуже добре чувствуюся. Ну, я так собі думав, то так і є. Просто алкоголя не потребляти перед здаванням крові. І більше такого сложного не існує. Чоловік каже, коли у лікарнях є чимала кількість тяжко поранених військових, просто неможливо залишатися осторонь. Здаючи кров, донор дає людям шанс на життя. Якщо у нього є можливість допомогти комусь одужати, він обов'язково приїде і здасть кров. То перший раз таке, що відчуття, що ти слабшаєш. А чим далі більше здаєш, то вже нормальне явище. Ну, нормально. Нормально це чоловік чувствує, все. Здав і пішов. 2,5-3 місяці, не менше 2 місяців кров оновлюється для здачі. Для чоловіка відзнака стала несподіванкою. Каже, ніколи в житті не прагнув отримати цього звання. Вважає, що це повинно бути в кожного в душі. У 2022 році я дістав почетного донора України. Тепер на даний час буде вже 50-й раз здачі крові. І, чесно, я навіть не ожидав, що мені вручать і мене будуть там фотографувати. А так, відзнака та відзнака. Звісно, мені, слава Богу, нич не хибить, а людям допомагати. Наразі Віталій Удут продовжує здавати кров, готується до своєї вже 50-ї донації та закликає до цього друзів і знайомих. Адже вважає, що кожна людина має зробити свій внесок у здоров'я нації та майбутню перемогу.